і до студії на сьогодні звертати. Доброго ранку. Владислав Андрієв, магістрант-еколог, нутриціолог. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, сьогодні ми говоримо про таку тему актуальну, те, що хвилює миколаївців та й просто всіх українців, тому що знаємо, що дуже така тема вже піднялася стосовно цього листя, його спалення. Чим же шкідливо все ж його палити, як це впливає на наш організм, на людей взагалі? А давайте змоделюємо ситуацію. Ви йдете по вулиці, прогулюєтесь, шикарна алея, зліва газон, зелений такий. Тут купа опалого листя, котра чадить. І цей дим піднімається в повітря таким чином, що ви його відчуваєте. Відчуваєте, так? Так. Що ви захочете зробити? Втікти, просто обійти його дійсно стороною, тому що запах не дуже. Пришвидшити крок. Ну, так. Ще дивлюсь, куди вітер дує. Якщо не в нашу сторону, то в принципі це вже таке. А чому, як гадаєте? Чому? Важко дихати. Ну так. Ну, наш організм зовсім не дурний, і рецептори відчувають, що в повітрі знаходяться токсичні речовини. І перша указка, котра йде, втікти, бо це шкідливо для здоров'я, токсично. Тому тут уже автоматичні йдуть процеси. Ну, але ж все ж таки, людина, яка підпалює це листя, чомусь в неї не спрацьовує оце. А ви знаєте, це дуже цікава історія, тому що це заклалося в ментальності ще за часів Радянського Союзу, бо треба було зібрати листя, очистити вулиці, щоб був порядок. І ніхто тоді не задумувався над наслідками, а якщо зараз трошки глибше копнути, то під час спалювання листя виділяється такий, я б сказав, букет речовин. По-перше, це бензопірен, це дуже-дуже... токсичний, токсична сполука – це канцероген, і він безпосередньо впливає на утворення ракових пухлин в організмі. І мало хто про це знає. Ну, далі йдуть продукти спалювання – це нітроксид та вуглекислий газ традиційний, але якщо вони різко збільшуються в нетрадиційній формі в повітрі, то це визиває невеличкі опіки дихальних шляхів, і далі це може перерости в алергічні реакції. Ну, це класичні продукти згоряння. Але у нас листя опале в місті, правильно? А в місті, ну, в частності в Миколаєві, який саме головний забрудник повітря, як гадаєте? Автомобілі? Так, абсолютно. Ага, з першого разу. У нас просто є заводи різноманітні. І продукт виділення з вихопних труб автомобілів – це є свинець, є трохи кадмій, і ці речовини з повітря осідають якраз таки на листях. Тобто в місті не можна палити, а в селі можна, виходить? Не можна в будь-якому випадку, бо там трошки інші речовини. Ну, свинцю в сільській місцевості немає, але є чадний газ. І якщо казати за свинець, то він переходить знову в летючу форму, і це все осідає в наших легенях, на нашій шкірі. Ну, класно. А чадний газ, він утворюється, бо листя ж не горить, воно ж тліє, правильно? І цей процес може відбуватися близько тижня, і навіть більше. Як я гадаю, коли я ходив до школи, дядя Толя збирав це листя в кучу, і воно горіло тижня півтора. Я завжди думав, навіщо воно горить. Так, що тоді, можливо, можна з цим листям зробити? Окрім того, що так, дійсно, ми зараз можемо зібрати його і вивозити в спеціальні пункти. Але якщо, наприклад, у людини немає такої можливості, що робити? Що робити? Перше, що з ним можна робити, це компост. Тобто береться компостна яма або якесь невеличке сховище, де це листя складається, і природнім шляхом воно розкладається, і далі ним можна удобрювати землю. Це дуже ефективно, і це природній процес. Бо якщо ви поїдете до лісу, то ви побачите ось цю підстилку з опалого листя, і там, якщо в карпатських лісах, то там підстилка така, наче батут. Тобто все дуже продумано в природі. Щодо туману. От у нас зараз така ситуація. Люди палять листя. У нас туман. Наскільки я розумію, все це залишається, всім цим ми дихаємо. Так, абсолютно. Ви знаєте, ситуація насправді дуже цікава, тому що співпадіння. У нас відсутній рух повітряних мас зараз по Україні. Вітру немає. Да, немає вітру, і особливі погодні умови, те, що утворюються тумани, атмосфера не може самоочиститись. І коли у нас є процеси згоряння в межах повітря, то їх або зносить вітром, або атмосфера очищується через дощ. Але у нас цих процесів немає, ми, по суті, накриваємо самі себе куполом. І
зі шкідливих речовин. І листя опале, котре спалюється, воно вносить свою лепту ось в це отруєння через повітря, котре ми отримуємо. Тобто можемо поєднати так ці два фактори, тобто як це впливає. Як же ж все ж захистити себе, можливо, своїх рідних від того, що відбувається на вулиці? Все ж сусіди є, спалять, ми знаємо, що варто телефонувати до спеціальних служб, але можливо якось можна себе захистити. Я уявляю одразу цих сусідів. Ти просто проходиш повз сусіда, ти розумієш, що це не можна робити, але от як донести людині, що це дійсно не можна робити, і навіть якщо ти підійдеш, то це вже буде не сусід друг, а сусід ворог, я б сказала. Так, ну от що можна. Чи можливо якось себе захистити від цього? На жаль, до всіх донести в красивій формі не вийде, тому єдиний розумний шлях – це захищати себе. Необхідно вживати біологічно активні речовини, тобто нутрієнти, котрі будуть займатися детоксикацією організму, і також будувати нові клітини, котрі будуть відновлювати старі. По-перше, це вживати треба рідких хлорофіл, бо це дуже шикарний продукт для детоксу організму. Він компенсує дію чадного газу. Тобто, якщо чадний газ витісняє гемоглобін і блокує доставку кисню в організм, і це впливає на роботу мозку, на нервову систему, на алергічні наступні реакції, то хлорофіл, навпаки, він, його молекула ідентична гемоглобіну, але замість атома заліза там атом магнію, він працює, коли потрапляє в кров, як додатковий гемоглобін. І це дозволяє компенсувати ось цю нестачу кисню. Далі потрібно вживати... Так, марові пов'язки там. Марові пов'язки, вони не усувають проблему, вони усунуть ось цей дискомфорт під час дихання. Але речовини все одно потрапляють, якщо не такою кількістю в легені, то на шкіру, як мінімум. І в такому форматі. Далі необхідно вживати омега-3 поліненасичені жирні кислоти, ліцитін, вільні амінокислоти, тому що необхідно будувати далі нові клітини замість уражених. Отже, у нас для того, в місті взагалі потрібно бажано зробити компостну яму, так, збирати листя, а ще можна вивозити. Так, а також можна вивозити, от бачимо на сайті адміністрації центрального району, все ж вже зазначає, що створили міське звалище опалого листя, воно знаходиться поблизу села Мішково-Погорілове. До відома жителів центрального району, які хочуть вивезти саме своїми силами, своїм транспортом, необхідно у центральному районі в адміністрації отримати дозвіл талон для в'їзду на територію міського звалища опалого листя. А якщо все ж не маєте сил, але все ж вивезти це листя ви хочете, варто дзвонити за телефоном 375701 або 375702. Вам розкажуть, що робити, як викликати службу, яка приїде, забере ваше листя, і не варто його все ж палити. Давайте подумаємо про себе хоча б спершу, а потім про наших також знайомих, друзів, сусідів, які теж будуть цим дихати. Давайте все ж берегти себе і своє здоров'я. Тобто ось такі новини, заходьте на адміністрації, до того ж зараз всі просто ширять інформацію, чому не можна палити. І зараз ми також про це поговорили, тому я думаю, все ж якось можна цю інформацію також поширювати серед своїх близьких. Владислав Андрієв, магістрант-еколог-нутриціолог, сьогодні був у нас в гостях, поділився такою корисною інформацією. Тепер ви знаєте не тільки, чому це шкідливо, а як себе врятувати восени від цього запаху, від цього диму.